де проголосувати, як дістати консультацію та куди поскаржитися на підкуп чи фальсифікацію. Напередодні президентських виборів громадська мережа «Опора» та медіагрупа «Starlight Media» об'єдналися, щоб допомогти українцям знайти відповіді на всі запитання, пов'язані з волевиявленням. Наприклад, тимчасово змінити місце голосування, проголосувати за кордоном, або яким чином захистити своє право голосу, якщо так виявилося, що вас немає в списках, чи отримати юридичну консультацію. Спільна ініціатива називається «Чесні та вільні вибори». Група телеканалів Starlight Media транслюватиме соціальну рекламу та подаватиме інформацію про вибори від міжнародних організацій. Ми хочемо бути прикладом для інших телекомпаній. Ми хочемо сказати, що відповідальність за вільні і чесні вибори насправді не тільки відповідальність громадян, але й велика відповідальність медіа. Тому що справжні медіа мають бути, звичайно, тими компаніями, які підтримують демократичні цінності. Незалежно від того, чи громадянин голосуватиме за кордоном, чи мешкає за місцем реєстрації, кожен зможе дістати доступну інформацію, як скористатися власним конституційним правом взяти участь у виборах.